12:00 Україні. Саме час оглянути головні події першої половини понеділка, 16 жовтня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Напруженою залишається обстановка в зоні АТО. Минулої доби поранили двох українських військових. Бойовики відкривали вогонь 16 разів, здебільшого на Донецькому та Приморському напрямках. Близько півночі вони активізувалися в районі Талаківки. Унаслідок обстрілу поранення отримав один боєць. На Луганщині з вечора ворожих ударів не зафіксовано, а сьогодні окупанти атакували українські позиції вже двічі. На ворожі обстріли наші бійці змушені відповідати вогнем, адже жодних домовленостей про припинення вогню російські окупанти не дотримуються. З лінії фронту репортаж наших кореспондентів. Кілька квадратних кілометрів знищених артилерією дачних ділянок. Ця позиція під Авдіївською промзоною – одна з найгарячіших точок зони АТО. Військові кажуть, бойовики застосовують зброю малого калібру – кулемети, підствольні гранати і гранатомети. Обстрелы были с мелкокалиберного оружия, то есть ПКМ работал, утес работал, стрелкотня была. Воги кидают частенько. Ну, в принципе, раненых нету, 200-х тоже. В основном обостряется ночью. А ці позиції розташовані на кілька кілометрів західніше, у селищі Піски. 217 метрів. Це геть поруч. Ну, стреляют в основном крупнокалиберными пулеметами, логами закидывают. По этой позиции РПГ прилетела. Когда ответку не даешь, наглеют часто очень. Треба так прибивать их на спесь, да? Да, надо их, успокаивать. Коли не стріляють, піхота заривається у землю. Сотні метрів окопів з'являються щотижня. Тут навіть спеціальний термін вигадали – контрактори. А от контрактор – це з'єднання яких слов? Контрактник і трактор. Ну, тобто ж всі вважають, що тут багато заробітчан, чесно сказати. Тут є хлопці, які не додому відправляють, а з дому тягнуть гроші. Тут загалом стоять хлопці ті, хто не заробітчани. Тобто ж ті, які прийшли сюди ради того, щоб це до них не прийшло додому. Ну, кому приємно, коли на місці хати буде така руїна? Чи кому приємно, хто буде огороду так ось портить такими тунелями? Якщо ж говорити загалом, зараз на фронті позиційна війна. Даніл Снісер, Руслан Сміщук, Євген Пахульчук. Новини, телеканал «Інтер». 4 людей постраждали у ДТП в Запоріжжі. Аварія сталася цієї ночі на вулиці Старого Дніпра. Там зіткнулися легковик і машина швидкої дитячої реанімації. Як повідомляють місцеві ЗМІ, власник «Жигулів» був на підпитку. Лікар, фельдшер і медсестра. Вони зараз у лікарні. Медичної допомоги потребує і сам водій легковика. На щастя, в машині швидкої не було пацієнта. Бригада саме поверталася з виклику. Що стало причиною аварії, наразі з'ясовують слідчі. Солідарність з українським режисером Олегом Сенцовим висловив голова німецького Бундестагу. Під час виступу у Санкт-Петербурзі Норберт Ламмерт наголосив, в країні з плюралізмом журналістів та діячів культури обмежувати не можна, але в Росії, на жаль, це відбувається. Нагадаю, українського режисера Олега Сенцова засудили в Росії до 20 років ув'язнення за сфабрикованими звинуваченнями у підготовці терактів у Криму. Новим канцлером Австрії стане людина, яка добре знає Україну. 31-річний Себастьян Курц раніше був міністром закордонних справ. Президент Петро Порошенко вже привітав молодого політика, написавши, що це перемога переконаного європейця. Напередодні на виборах консервативна партія Курца набрала майже 31% голосів. На другому місці соціал-демократи – 27%. За ними з незначним відривом ідуть праві націоналісти з австрійської партії «Свободи». Себастьян Курц після перемоги заявив, що сформує уряд меншості, якщо не вдасться домовитися з іншими партіями. Мадрид так і не дочекався відповіді від Каталонії щодо незалежності. Ще минулого тижня центральна влада висунула ультиматум голові тамтешнього парламенту. До понеділка Карлес Пучдемон мав чітко пояснити, чи проголосили в Каталонії незалежність. Якщо так, Мадрид дає ще 3 дні на відкликання рішення, інакше задіє відповідну статтю Конституції, яка надає право центральній владі взяти регіон під свій контроль. Референдум Каталонії відбувся 1 жовтня. Одразу після оголошення результатів місцева влада підписала декларацію про незалежність, але пізніше там заявили про призупинення дії документу на невизначений час. Біля берегів КНДР почалися масштабні навчання. Їх спільно проводять військово-морські сили Сполучених Штатів і Південної Кореї, одночасно у Японському та Жовтому морях. Американці задіяли атомний авіаносець «Рональд Рейган», два ракетні есмінці, а також два ударні атомні підводні човни. Триватимуть маневри до 26 жовтня. Раніше США та Південна Корея провели в регіоні спільні навчання військово-повітряних сил. У Гонконзі оголосили штормове попередження через наближення тайфуну «Ханун». Із потенційно небезпечних районів евакуювали майже 37 тисяч місцевих жителів. Транспортне сполучення частково призупинене, всіх рибалок та морські судна повернули до портів. На острові Хайнань зачинили школи та дитячі садки. Зараз «Ханун» поступово втрачає силу, тому влада провінції Гуандун знизила рівень небезпеки. 2 місяці тому цим регіоном пронісся тайфун «Хато». Він забрав життя 16 людей. У Каліфорнії тривають масштабні лісові пожежі. Жертвами, за останніми даними, стали вже 40 людей. Близько 400 вважають зниклими. Пошукова операція триває. Понад 100 тисяч місцевих мешканців мусили залишити свої будинки. Локалізувати пожежу досі не вдається. Вигоріло вже 86 тисяч гектарів лісу. В Іспанії внаслідок лісових пожеж уже 2 загиблих. Люди саме тікали з постраждалого регіону Галісія, коли вогнем охопило їхню машину просто на дорозі. Пожежники наразі намагаються локалізувати найбільші осередки займань. Влада оголосила термінову евакуацію жителів із зони ризику. Поліція тим часом з'ясовує причини раптових лісових пожеж. Серед головних версій – навмисний підпал. І знову до України. У Дніпрі підрядники провалили ремонт найбільшої в Європі набережної. Будівельні роботи оцінили у 80 мільйонів гривень, половину грошей отримали, але об'єкт так і не здали. Куди поділися кошти? Дивіться про це в сюжеті. Ігрові майданчики, фонтани, квіткові алеї, просто казкова пішохідна зона і довгоочікувана велодоріжка. За проєктом реконструкцію мали провести на ділянці набережної від Мерефо-Херсонського мосту до вулиці Космічної. Але красивий малюнок так і залишився на папері. Ось реальність. Розриті газони, з-під землі стирчать шланги від поливальної системи, встановлені бордюри. Це все, що встигли зробити за рік. Місцеві жителі кажуть, це і не дивно. Техніка та робітники тут нечасті гості. Останній раз я її бачив десь місяця 2 назад, мабуть. Ну, згрібали ці бордюри, тут все зробили. А, ні, один раз ще бачив, на прошлій неділі там був трактор, ставили, колодці ставили. Ну і все. Активісти підрахували, фірма-підрядник «Майстербуд» вже отримала з міського бюджету майже половину кошторису – 37 мільйонів гривень. Перший платеж на 10 мільйонів пройшов 25-10. Но після цього у нас були наступні платежі. 2.02 ще 7 мільйонів, опять же, як аванс на покупку матеріалу. Після цього був у нас платеж вже 28 апреля на 8,5 мільйонів. Набережну почали впорядковувати ще в минулому році, але запланованого на листопад відкриття так і не відбулося. Міськрада терміново розриває договір з фірмою «Майстербуд». С нашей стороны поступали письма о том, что они срывают сроки окончания ремонта, они выбились из графика, и в связи с этим было принято решение расторгнуть договор. По цифрам не готов сказать, но договором на штрафные санкции предусмотрены. Але громадські активісти сумніваються, що фірма-підрядник буде відповідати. У нас получается около 37 миллионов гривен, которые уже заплачены подрядчику, но при этом работ там сделано процентов на 20-30. Реальность такова, что сейчас привлечь данную компанию к ответственности крайне сложно. Ще один будівельний провал у Дніпрі – капітальний ремонт центрального мосту, кажуть активісти. Його здійснює компанія «Майстер профі». Вона належить тій же торговій групі, що й «Майстербуд». З міської казни на ремонт мосту планують витратити 250 мільйонів гривень. Гроші, як і на набережну, фірма-підрядник отримує регулярно, але і тут із будівельними роботами тяжко. Ми 80 мільйонів, а, скоріше всього, навіть більше, вже потратили. При цьому у нас немає ніяких гарантій того, що роботи будуть виконані в строк, немає ніякої відповідальності матеріальної, в тому числі, за це. Працювати почали ще у березні, до грудня цього року обіцяли закінчити. Але тепер завершення капремонту відтермінували на грудень 2018 року. Наталія Савченко, Олена Мандалюк, Євген Пахульчук. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. І на продовження теми ремонту. Ремонт замість науки. У Львові курсанти Академії сухопутних військ гарують на будівельних роботах у приватній квартирі. Кому вона належить і хто послав туди студентів, з'ясовували мої колеги. За цими дверима йде ремонт. 5 хлопців в робочій формі з валиками і шпателем сидять на будматеріалах. По квартирі розкидана військова форма. На ній шеврони Академії сухопутних військ. Молоді люди зізнаються, вони курсанти. Ви курсанти Академії сухопутних військ? Так. З якого курсу? Другого курсу. Проживаєте де? Проживаєте? В гуртожитку, так? На території Академії сухопутних військ, так? Квартира на 3-му поверсі старого будинку, недалеко від центру, площа не менше 100 квадратів. Сусіди відкрито говорити бояться. Поза камерою розповіли, останні 2 тижні курсанти приходили регулярно. Причому цілими групами, шуміли, носили будматеріали. Не бачили їх тут від суботи. Потрапити до квартири нам не вдалося. Добрий день. А то чвіту... Кому належить житло, сусіди не знають. Квартиру викупили 2 роки тому. Відтоді там ніхто не з'являвся. Втім, автору гучного відео вдалося дізнатися, хто господар. Це квартира зареєстрована на одного з високопосадовців, академіка в області радіочастот, по-моєму, так. Ось ця інформація зараз уточнюється, але попередня вона ось така, що це людина, яка би могла мати безпосереднє відношення до навчального процесу цього закладу. Військові цю інформацію спростовують, кажуть, курсанти проходили практику на одному з автотранспортних підприємств Львова. Там невідомий чоловік запропонував підзаробити. За день платив по 300 гривень, це майже місячна стипендія. Курсанти військового коледжу – це давно не діти. Хто їх туди забрав? І хто їх скерував, який мотив був для цього, зараз встановить слідство. На підприємстві нам розповіли, що дійсно взяли на практику 14 людей. У перший день провели інструктаж, а вже наступного частина студентів була відсутня. Старшого групи, який приходив, з ними не було, був сержант, який ніби був там назначений їхнім керівником. На запитання, чому їх менше, він відповів, що 6 чоловік сьогодні не буде, вони там десь по справах задіяні в іншій. Служба правопорядку Збройних сил проводить перевірку, результати передадуть до військової прокуратури. Але поки що куратору практики загрожує догана, а студентам – повчальна розмова. Даніл Снісер, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер». Одразу 3 групи сталкерів затримали правоохоронці в Чорнобильській зоні. 5 людей, 2 з яких росіяни, патрульні виявили в районі відселеного села Залісся, 3 у покинутій Прип'яті, ще 4 порушників поблизу села Терехи. На всіх склали адміністративні протоколи. Діаманти, які ростуть у парнику. У Сінгапурі коштовне каміння в буквальному сенсі сіють. З маленької насінинки прозорий кристалик виростає за 3 місяці. Чи можна відрізнити його від справжнього? І чому такий діамант не слід називати штучним? Дивіться про це далі. Ось цей кришталево-прозорий красень – витвір лабораторії, де вирощують діаманти. На перший погляд, він нічим не вирізняється від природного. Навіть коли абсолютно ідентичні за формою камені поставити поряд. Відрізнити їх неозброєним оком неможливо. Завдяки науковим дослідженням дійсно вдалося віднайти формулу, яка дозволяє робити такі неймовірні речі. На це в нас пішло 2 роки. Перший найбільший діамант, який нам вдалося виростити, був зо 3 карати. Тепер ми можемо створити і до 5 карат. Тепличний діамант – така назва лише на слух ріже вуха. На вигляд – жодної різниці. Усе в ньому таке самісіньке, як і в справжнього діаманта. Що ми зробили, так це запозичили сам процес, який відбувається у природі, і перенесли його у лабораторію. Спершу так звані діамантові насінини відбирають під мікроскопом, потім їх кладуть у спеціальну вакуумну камеру. А далі вже відбуваються суцільні хімічні процеси. Всередину запускають плазмову кульку з водню, додається метан, який є джерелом вуглецю. Уся ця суміш ніби зрошує насіння, шар за шаром створюючи з нього шліфований дорогоцінний камінь. Діаманти мають певну характеристику – це і твердість, і структура, а також хімічний склад. Вирощені в лабораторії абсолютно нічим не відрізняються від природних. Увесь процес вирощування займає близько 12 тижнів. У природі на це пішло б кілька тисяч років. Тепличний діамант фахівці на відріз відмовляються називати штучним, адже він долає ті самі етапи росту, що і в природі, тільки у тисячі разів швидше. Наші клієнти – це люди так званого міленіуму. У таких коштовностей приваблива ціна. Вона на 30-40% дешевша. Нині на ринку діамантів так званих тепличних близько 1%. Але нарощування виробництва йде шаленими темпами. До 2020 року вони займуть до 15% ринку. Наразі фахівці ламають голови, як на законодавчому рівні позначати тепличні діаманти, які неможливо відрізнити від натуральних, адже вже були помічені цілі партії змішаного дорогоцінного каміння на ювелірному ринку. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Перегони дронів у печері влаштували в Румунії. Безпілотники мали пролітати через спеціальні ворота, а ще долати різні перешкоди. Апарати двох учасників навіть розбилися, ще двох дискваліфікували за те, що не впоралися з жодним завданням. Перемога дісталася єдиному учаснику, який не припустився жодної помилки. Це місце дивовижне. Минулого року ми теж змагалися у перегонах. І відтоді в мене такі приємні спогади. Я дійсно щасливий, що ми перемогли. Тричі наша команда посідала лише третє місце. І ось нарешті ми перші. Кава з часнику – такий оригінальний рецепт придумав 74-річний власник однієї з японських кав'ярень. Якось через неуважність він просто розчинив сухий молотий часник в гарячій воді. Смак напою виявився схожим на кавовий. Відтоді японець не раз удосконалював свій рецепт, який вподобали відвідувачі закладу. Нині чоловік уже налагодив промислове виробництво нової часникової кави, котру можна готувати як звичайну розчинну. Дискотека серед пустелі. У Йорданії діджеї вирішили організувати шоу в Місячній долині. Це друга назва пустелі Вадірам. На концерт з'їхалися любителі техно з різних країн. Сучасну музику йорданські діджеї поєднали з традиційною бедуїнською, аби передусім привернути увагу до місцевих жителів та до їхньої культури. Наступного року країна планує провести перший міжнародний фестиваль електронної музики з національними мотивами. У 17 містах України напередодні люди вийшли на марш, аби заявити права тварин, не порожні слова. Покарання за знущання із чотирилапих має бути невідворотнім. Лише у Києві до акції долучилися близько 5 тисяч містян. Як усе було, бачила Магда Кривов'яз. Тваринам права! Знущанням хана! Вони вийшли на марш, аби заявити за права тварин, є кому боротися. А знущання чотирилапих не залишиться безкарним. Цією акцією тисячі українців закликають владу запровадити нарешті дієвий механізм боротьби із живодерами. Активісти кажуть, хоча де-юре законодавство існує, де-факто воно не працює. За законом посилюється відповідальність за жорстоке ставлення до тварин до 8 років, позбавлення волі, забороняються пересувні звіринці, тобто пересувні цирки. Інше питання, що всі плювати хотіли на цей закон. Цирки продовжують гастролювати, живодерів не можуть посадити. Мова йде, наприклад, про догхантера, якого звинувачують у вбивстві понад 1000 безпритульних собак. І хоча чоловік сам хизувався своїми подвигами, судова справа проти нього рухається дуже повільно, кажуть активісти. Або інші приклади. Чоловік викидає кошеня з 13-го поверху, аби покарати свою доньку. А в одному із столичних пересувних цирків раптово гине молодий жираф. І це лише маленька частинка усіх випадків знущання з тварин в Україні. Пока у нас не будет нормального отношения к животным, у нас не будет нормального отношения и к людям тоже. Люди забувають про важливість того, що ми маємо співіснувати. Співіснувати, а не ставити себе вище. На всеукраїнський марш активісти вийшли разом із тими, хто безпосередньо відчув людську жорстокість. Ця тваринка була знайдена на цій неділі, була викинута. Вона бігала по дорозі і шукала своїх господарів, але на їх не було. Со мною Эбби, когда было ей 14 лет, когда ее уже использовали, и она уже перестала давать дорогих щенков, ее просто выбросили в приют в коробке. Так делать нельзя, именно Эбби пришла рассказать за тех, к сожалению, которых уже с нами нет. Зоозахисники впевнені, громадськість уже готова дорослішати, тож продовжують боротьбу за захист тварин. Активісти підписали документ з низкою цілей, які вони хочуть виконати до 2025 року. Серед них сприяння створенню зоополіції, заборона використання тварин в цирках та дельфінаріях, їх експлуатація для фотопослуг та експериментів, а ще запровадження дієвої системи покарання за жорстке поводження з ними. Магда Кривов'яз, Іван Мотриченко, новини, телеканал «Інтер». У Білорусі відсвяткували фестиваль близнюків і двійнят. Його влаштовують у Мінську вже четвертий рік поспіль. Цього разу перемогу в конкурсах і змаганнях виборювали понад 200 родин. Серед них 12 сімей, які виховують трійнят. Завершився фестиваль дитячою дискотекою. Кремезні хлопці зі сталевими м'язами і дівчата з ідеальними формами зібралися на міжнародний турнір із бодібілдингу та фітнес-бікіні у Тернополі. Найкращі атлети з усього світу з'їхалися в ці вихідні, щоб позмагатися за призовий фонд у 10 тисяч доларів. Кому пощастило, розкажуть наші кореспонденти. У Тернопільському палаці культури зібралися десятки найкращих спортсменів із Польщі, Норвегії, Естонії, Німеччини, Чехії, України та навіть Росії. Ідея проведення належить місцевому спортсменові Олегу Кривому. Було таке бажання, щоб в нашому місті, в нас в Україні відбувалися змагання якісь міжнародного характеру, і щоб спортсмени також мали можливість заробити якісь певні фінансові кошти, щоб вони відчули себе потрібними, щоб не тільки всі старались заробити з них, а також вони отримали якусь, можна сказати, фінансове заохочення. Перед виходом на сцену атлети розігріваються в холі. Я розігріваю свої м'язи перед виходом на сцену. Це потрібно для того, щоб у них надходила кров і вони ставали об'ємнішими. Хоча, якщо чесно, тут іще й досить холодно. Степан Степанков із Харкова – наймолодший учасник. Та у свої 21 рік він уже чемпіон Європи серед юніорів. Розповідає, підготовка до змагань була непростою. Виснажливі щоденні тренування та сувора дієта. Є спортсмени ті, що старші, я наймолодший з них. Я поки можу виграти їх тільки за рахунок своєї якості мишць, проработки, сухості і пропорції. А масу я поки не можу виграти. Естонець Ойт Ківікас – бодібілдер із понад 25-річним стажем. На своїй батьківщині він 18-разовий абсолютний чемпіон. Цей турнір у його кар'єрі за рахунком вже 157-й. Я завжди собі вже 20 років назад поставив путь, що я не достигаю ці результати за 2 роки. Багато людей думають, що не прийде, вони думають, якщо я за 2 роки не буду чемпіоном світу, тоді я не буду займатися з цим. Я почав завоювати свої важливіші титули після 35 лет. Спортсмены, конечно, достойные, у всех много титулов. Мне просто приятно здесь быть, помогать Олегу. Впечатления очень-очень хорошие. Просто здесь люди даже добрые, приняли меня и атлетов очень-очень хорошо. Вы сами, наверное, видели, каждого поддерживают. Атлети мають усього кілька хвилин, щоб показати себе у всій красі. Судді кажуть, не просто обрати кращого. Тому оцінюватимуть не тільки красу тіла, але й артистизм спортсмена. Як він себе підносить публіці. Якщо він буде стояти на сцені і стіснятися, то, звісно, він не переможе. У нього має бути гарячий взор, він має показувати, він має соревноватися, розумієте? Це як вид спорту теж. Ну, представляє своє тіло, яке він підготував. Спершу з-поміж 11 спортсменів судді обирають 6 фіналістів, і лише 3 з них стають призерами. Перше місце посів українець Володимир Бірук. Срібло дісталося росіянину, бронза – представникові Польщі. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Тернопіль. Такою в головних рисах була перша половина понеділка, другу оглянемо вже о 17-й годині. 40 хвилин. На все добре.